Газорозподільчі мережі країни, що були монополізовані в приватних руках, поступово повертаються під контроль держави. Днями під управління групи «Нафтогаз» перейшли ще три облгази – Івано-Франківськ, Хмельницьк та Миколаївгаз. Загалом з початку року до національної компанії доєдналися 14 операторів розподільчих мереж, 5 з яких уже повноцінно працюють як філії під брендом «Газмережі». Крім великого реформування, перед національним оператором стоїть ключове завдання – якісно підготуватись до зими розподільчі мережі, по яких блакитне паливо, власне, і потрапляє до споживачів, розповідає Олексій Савіцький. Ці ржаві труби та старе обладнання не знали ремонту десятиліттями. На жаль, у такому стані нині більшість газорозподільної системи України. Якщо по таких трубах ще й прилітає ворожа міна, споживачі на тривалий термін ризикують залишитися без газу. А втрати палива в системі битимуть рекорди. Аби не допустити такої ситуації, національний оператор газорозподільних систем «Газмережі», що поступово переймає на себе газове господарство країни, паралельно з інтеграційними процесами активно ремонтує та модернізує критичну інфраструктуру, зокрема і в прифронтових районах. Такий новий шафовий газорозподільний пункт – гарантія безперебійності газопостачання для навколишніх сіл на прифронтовій Харківщині. Адже, на відміну від старих пунктів, він оснащений автоматикою, а також багатоступеневим захистом. Усе це має запобігати аваріям і мінімізувати витоки газу, якщо вони все ж стануться. А ще рівень енергоефективності в нового обладнання на 70% вищий, аніж у старого. Харківській філії за останні півроку вдалося майже втричі скоротити виробничо-технічні втрати, а це заощадження державних коштів. Крім того, такі шафові пункти ефективніше регулюють тиск газу, а їхні фільтри краще очищують блакитне паливо, що йде безпосередньо до споживачів. Це вже відчули на Житомирщині. Там з початку року встановили 69 сучасних регулюючих пунктів, що заощаджують паливо. Одна ШРП в середньому втрачає газу 400 метрів кубічних на місяць. Це розрахункові величини, тому необхідно замінювати на таке сучасне обладнання, яке не передбачає конструктивно ніяких витоків. Замінювати доводиться й труби. І не лише ржаві чи посічені осколками прибудинкові, а й навіть підземні чи то підводні великого діаметру, котрі живлять цілі міста. Зокрема, в Кропивницькому така труба, прокладена півстоліття тому, нещодавно несподівано сплила на поверхню, бо в місці прокладання утворилося озеро. Щоб не втратити головну газову артерію Кропивницького, деформовану частину трубопроводу довелося оперативно замінити. При цьому відключати від палива місто не стали. Газівники задіяли резервну систему постачання і швидко завершили ремонт на основній трубі. Ми могли мати критичну ситуацію з припиненням газопостачання всього міста Кропивницький. Ми повинні були максимально мінімізувати ризики. У масштабах держави модернізація газорозподільної системи не лише забезпечить надійніше постачання палива навіть під час війни, а й суттєво зекономить на виробничо-технологічних втратах. У «Нафтогазі» сподіваюся, що зрештою до естафети енергоефективності доєднається вся країна. Маємо впроваджувати енергоефективні заходи. Це стосується не тільки муніципалітетів, не тільки підприємств ТКЕ. Це стосується громадян, багатоквартирних будинків. Це стосується кожного. Олексій Чернишов наголошує, енергоефективність нині – це не просто спосіб заощадити на комірному. Це вагомий внесок у зміцнення енергетичної безпеки всієї держави. Це спільна робота. «Нафтогаз» збільшує видобуток, «Нафтогаз» збільшує закачку. Очікуємо, що громадяни будуть скорочувати споживання, причому якість послуг не буде падати, будемо впроваджувати енергоефективні заходи, і це фактично буде давати країні можливість рухатися вперед. Олексій Савіцький, Тетяна Десяків, Владислав Пліс. Факти. ICTV. Єдині новини.